Яскрава відповідь Малиновського на критику від Гасперіні. Олександр Зінченко шокований діями одного з партнерів по команді. Ігор Суркіс не боїться санкцій, які можуть накласти на київське «Динамо» через телепул. Ну і де подивитися матч-відповідь плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів «Бенфіка» київське «Динамо». Друзі, всім привіт! Зібрав для вас найцікавіші новини зі світу українського футболу, які були протягом минулого тижня. Тому бажаю вам приємного перегляду, ну і не забувайте підтримувати нашу рідненьку Україну. В описі цього відео є посилання. Ну а ми розпочинаємо. У другому турі чемпіонату Італії Аталанта Руслана Малиновського зустрічалася з Міланом. Наш козак вийшов у стартовому складі, а вже на 29-й Аталанта закінчила цей поєдинок з рахунком 1-1. Хочу нагадати, що Гасперіні попередньо на прес-конференції казав, що їм потрібен гравець, який буде забивати більше, чим 6 м'ячів за сезон. Ось так Руслан Малиновський відповів йому на його критику на футбольному полі забитим м'ячем у матчі проти Мілану. Арсенал розгромно перемагає Бортмунд у третьому турі АПЛ. І здавалося б, що може здивувати Зінченка з такою впевненою грою канонірів. Але це зробив Вільям Саліба, який забив неймовірний гол в дев'ятку воріт суперника. Реакція Сашка просто неймовірна. Зінченко зіграв у цьому поєдинку всі 90 хвилин та не відзначився результативними діями. Від порталу SofaScore він отримав 7,1 бала. Один з моментів, коли Зінченку аплодували вболівальники, стався на 7-й хвилині, коли Олександр зруйнував атаку Бортмута одним дотиком м'яча. Ось так наш український козак грає в АПЛ. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс прокоментував ситуацію з трансляціями нового сезону УПЛ. Його запитали, де можна переглянути домашні матчі «Динамо» в УПЛ. Він відповів, як завжди, ми показуватимемо свої матчі на загальнодоступному телеканалі 2+2. Наступне запитання. Але права на телепул виграла «Сетанта», що якщо УПЛ накладе санкції на «Динамо», грошові штрафи та зняття очок. Він відповів, нехай спробують, я жодних санкцій не боюсь. Я за те, щоб футбол сьогодні був загальнодоступний. А хто його показуватиме, «Сетанта» чи інший канал, мені не важливо. Нехай трансляції будуть із затримкою 10-15 хвилин. Але футбол має бути безкоштовний. Це моя позиція. Я це роблю для наших вболівальників. Згідно з опитуванням української соціологічної групи «За Динамо» в Україні вболівають 50% серед усіх клубів УПЛ. Це дуже велика кількість людей, і ми маємо враховувати їхні інтереси. Друзі, ну а ви що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. У вівторок 23 серпня в рамках матчу відповіді раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів у Португалії зустрінеться «Бенфіка» і київське «Динамо». Стартовий свисток пролунає о 22:00. Подивитися гру можна буде за підпискою на відеоплатформі Megogo, яка є офіційним транслятором Ліги чемпіонів у новому сезоні, а також на платформі Воля TV. Перша зустріч команд у Польщі завершилася перемогою португальців із рахунком 2-0. Переможець пари вирушить до групового етапу Ліги чемпіонів, а друга команда виступить на груповому етапі Ліги Європи. Друзі, також на нашому YouTube-каналі о 22:00 буде йти інтерактивна онлайн-голосова трансляція поєдинку «Бенфіка-Динамо». Тому, в кого немає можливості подивитися відеотрансляцію, запрошую кожного до нас на голосову трансляцію. Фейл тижня. В третьому турі Бундесліги Баварія знищила на виїзді Бохум з рахунком 7-0. Український захисник невибивних Іван Ордець, котрий проігнорував повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну та не залишив московське «Динамо» після 24 лютого, зіграв у ньому 85 хвилин. На 41-й хвилині Ордець показав, як не має себе поводити центральний захисник, коли йому за спину йде пас. Іван просто впав. Друзі, хочу нагадати вам, що у вівторок 23 серпня розпочинається новий сезон УПЛ. Його відкривають матчем «Шахтар-Металіст» 19:25, який пройде о 13:00 за київським часом. Весь список поєдинків ви можете подивитися на сайті української прем'єр-ліги. А переглянути всі ці матчі першого кола ви зможете на телеканалі «Сетанта Спорт».
Друзі, на сьогодні в мене все. Якщо це відео вам сподобалось, це означає, що воно було цікаве. А якщо так, то попрошу поставити йому вподобайку, а також не забувайте підписуватись на канал. Бережіть себе, слава Україні, героям слава!